Анастасія Дяченко навчається в коледжі культури і мистецтв на другому курсі. Дівчина вперше в ролі моделі. Говорить, образ підбирали художники. Це була дуже крута робота. Біля нас метушилися всі працівники, допомагали, підбирали образи, просто все було на вищому рівні. Ми взагалі-то дивилися, що нам подобається, але потім нам допомагали, що нам краще підійде. На фотовиставку прийшла Ірина Каракай. З Ольгою Волковою жінка знайома рік. Говорить, фотомисткиня передала живописний образ півдня України з його різноманітними традиціями. Отримала стільки емоцій, що вони переповнюють просто. Саме побачила те, що я люблю. Це вишивка. І навіть через фотографії можна відчути тканину, можна відчути кожну складочку на одязі. І дуже красиві, прекрасні, чарівні моделі. Я Олі питала, звідки такі очі, як ви цього досягли? Вона мені, знаєте, що сказала? Ми співали пісні, дівчата співали пісні. Дівчата дуже красиві, образ зібраний правильно, красиво. Дуже вразили віночки. Це якісь космічні віночки в поєднанні з таким побутовим образом, наприклад, української дівчини. І такі космічні, скажімо, виставкові віночки, прикраси. Ця панночка, вона така світла, вона світлом пронизана. Оце мені теж дуже сподобалось. Допомагала створювати образ флористка Тетяна Єрьоміна. Жінка плела вінки моделі. На кожен каркас майстриня витратила 5-6 годин. В одному з дзвінків я використовувала червоний анторій, далеко не наша українська квітка, але тим не менш він вписався в трансформацію і став дуже цікавим. Також червоні ягоди, які ми використовували, це навіть не калина. Це кімнатна рослина, яка зрізана і використана в роботі. В одній з робіт я використовувала великі кульбаби. Я їх законсервувала минулого літа, вони дожили. І я зрозуміла, що вони потрібні мені в цьому вінку. Дуже багато пішло польового матеріалу, такого як колося, папасна трава тощо. 90% костюмів, які використовували фотозйомці із музейного фонду та музею етнографії коледжу культури та мистецтв. 10% – це створені вже у сучасних умовах. Знімали 2 дні, на одну модель – по 20 хвилин. Замовляли друк у Дніпрі. Формат світлини 50x70, говорить фотомисткиня Ольга Волкова. Молодість, вона любить фотографуватися, тому особливих не виникало в нас труднощів з цим. Спочатку вони трошки так відносились насторожено до цієї ідеї, бо все виглядало для них дуже странно. Ми вривалися в аудиторії з Сергієм Васильовичем і вибирали, ну так, вони сиділи на парах, а ми просто заходили, дивлялися в їх обличчя, і він так: «Оцю, ні, давай оцю». І ми їх просто записували, вони сиділи, нічого не розуміли. Вони приходили на примірку, тобто ми зібрали всі костюми в одну аудиторію і переміряли. Вони вже зрозуміли, що це буде фотосесія, вони вже раділи, що вони будуть в фотопроєкті цьому участвувати. І все проходило дуже спокійно. Ця ідея багато років. Ми виношували її для того, щоб втілити. Ну, нарешті, ось завдяки Ольги Волкової, завдяки Краєзнавчому музею, ми і втілили цю ідею. Ми обирали модели, перше хотіли зробити виставку різні сезони року. Ми підбирали там літо, зима, весна, осінь, і так підбирали модели. Але вийшла така, ну, не зовсім всі є костюми. Я задоволений. Я задоволений, і студенти задоволені. Мені сподобалося. На виставці представлено 26 світлин. За словами авторки Ольги Волкової, це лише частина робіт, підібраних саме для цієї експозиції. Виставка «Краса півдня» триватиме місяць. Вхід вільний. Ніна Булах, Сергій Коропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.